Перший тифлокомплекс для людей із порушенням зору запрацював в Ужгороді. У міській дитячій бібліотеці «Казка» облаштували міні-простір для відвідувачів з інвалідністю. Тут створили два робочі місця, де вони можуть читати звичайні книги та користуватись комп'ютером. Це клавіатура «Мантіс». Вона для людей з вадами зору, слуху. І вона буде для них дуже зручна, якщо вони захочуть щось написати, відредагувати або створити якийсь, наприклад, файл. Ця клавіатура є дуже автономною, вона може під'єднуватись до комп'ютера через Bluetooth або через спеціальний шнур. Її потрібно заряджати протягом певного періоду часу. Коли вона заряджена, вона буде працювати протягом 5-8 годин. Дисплей Брайля з інтегрованою клавіатурою – це унікальне рішення все в одному, що включає динамічний 40-комірковий брайлівський дисплей і звичайну комп'ютерну клавіатуру. Завдяки цьому відвідувачі з інвалідністю можуть користуватись комп'ютером, на якому встановлена спеціальна програма. Наприклад, якщо ви хочете якийсь вордовський файл створити або ж відкрити і щось в ньому прочитати – або щось відредагувати, вам потрібно засунути сюди флешечку або карту. І вже на головному меню, це називається меню управління, це головне меню, і тут кнопочки, якими ви будете керуватись. Тут на дотик є інструкція, наприклад, редагувати файл, створити файл, в залежності від того, що ви обираєте. Ви обрали, нажали Enter, і воно вже тут далі прогружається і тут, наприклад, можна писати. Це називається редактор, і ви створюєте. Нажимаєте певні комбінації, воно зберігається, і вже через комп'ютер ви можете відкрити і подивитися. А це стаціонарний відеозбільшувач із функцією читання вголос. Щось на кшталт екранної лупи, що чітко збільшує тексти і фотографії, аби відвідувачі могли самі обирати прийнятний режим для сприйняття інформації. Або ж будь-який друкований текст можна прослухати приємним голосом на двох десятках мов, у тому числі й українською. Для того, щоб в цілому користуватись, потрібно взагалі цей тифлокомплекс підлаштувати під себе, тому що є різні люди. Він піднімається вверх, вниз, крутиться. І для того, щоб почати читати, його потрібно вімкнути, почекати, поки він прогрузиться, поставити книжечку, воно сфокусує. Так, і... Англія – це Шекспір. Для людей, наприклад, в яких є дальтонізм, які погано бачать, це буде дуже зручна річ, тому що є ж різні форми дальтонізму. І тут стовпця. Можна його керувати і редагувати. Чорний, білий. В залежності від того, як людина бачить. Зелений, чорний. Фоторежим. Він може збільшувати, зменшувати. Віддалення мінімум. 338 тисяч з гаком гривень – вартість тифлокомплексу. Його придбали за кошти міського бюджету у межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Ця апаратура закуплена місяць тому, виділені кошти з бюджету Ужгородської міської ради по програмі безбар'єрності. Це не має значення, яка людина прийде в бібліотеку. Наша бібліотека призначена для обслуговування, які є безбар'єрне обслуговування, абсолютно безкоштовно. Завдяки цим пристроям бібліотечні послуги стануть доступними для всіх користувачів. Нагадаємо, скористатися тифлокомплексом можна у бібліотеці по вулиці Богдана Хмельницького, 3.